На трасі Київ-Чоп зіткнулися автобус та вантажівка. Постраждало 36 людей. Поліції розповідають, що внаслідок зіткнення вантажного автомобіля МАН з маршрутним автобусом БАС останній від удару перекинувся на бік. На момент зіткнення в маршрутці перебувало 38 пасажирів. Наразі відомо про 36 травмованих, серед них одна дитина. Двоє людей у важкому стані, серед них одна пацієнтка з ампутацією ока. 9 пацієнтів середнього ступеня важкості. Зараз медики уточнюють діагнози, а правоохоронці – особисті дані потерпілих. На місці ДТП працюють слідчі. Правоохоронці встановлюють обставини. Також вирішується питання правової кваліфікації події.